Минулої доби окупанти знову зазнали величезних втрат. Цього разу збройні сили України ліквідували понад 900 росіян. Загалом ж від початку широкомасштабного вторгнення та станом на 22 березня українські воїни знищили 167 тисяч 490 окупантів. Ворог втратив 3 тисячі 557 танків та 6 тисяч 887 бойових броньованих машин. Артилерійських систем у загарбника стало менше на 2589 одиниць, а РСЗВ – на 502. Засобів ППО ворога знищено у кількості 272 одиниці. Також окупанти втратили 305 літаків та 290 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн стало менше на 5434 одиниці. Російський флот втратив 18 кораблів та катерів. В той же час наші захисники приземлили 2183 БПЛА. Та ліквідували 909 крилатих ракет спеціальної техніки. Окупанта знищено у кількості 270 одиниць. Слава нашим захисникам та слава Україні!